Короткий метр – це завжди про свободу, відкритість та можливість втілити неймовірні мистецькі ідеї. У Києві проходить 10-й Київський міжнародний фестиваль короткометражних фільмів. Ну що ж, наша кіномандрівка починається просто зараз. Міжнародний кінофестиваль короткого метру проходив 5 днів. Цього року фестиваль святкує ювілейну дату – 10 років. Місце локації – кінотеатр «Київська Русь». Організатори згадують, як починав свої перші кроки фест короткого метру. Перше, коли він тільки створювався, це власне була ініціатива молодих людей, яким було лише там трошки за 20, і без якихось спонсорів, партнерів, величезного фінансування. Це все було зроблено власними силами. І в принципі, минуло вже 10 років і багато чого змінилося і в організації, і в команді, і в підході. У нас значно розширилася програма, у нас більше спеціальних секцій. Значно розширилася секція, присвячена сексуальності та правам ЛГБТ, чому я надзвичайно рада. Фестиваль короткого метру щороку відвідують не тільки українці, а й іноземці. До речі, найголовнішим критерієм відбору та показу кінострічок є новаторство автора. З кожною розбитою цеглою колишній план поверху деформується. Цьогоріч у конкурсі беруть участь приблизно 200 фільмів, які представлені у 30 програмах, серед яких «Анімаційне божевілля», «Шорт Атак». Я запитую себе, чому п'ятоповерхова будівля так недоладно стоїть серед сільських полів? Її вже здалеку видно. Після кожного блоку короткого метру ми спілкуємося, і ми дійшли висновку, що це дуже складне завдання відокремити критерії, за якими ми можемо обрати найкращі стрічки. Для журі міжнародного конкурсу важливо все – історія, актуальність тематики, якість виконання та сміливість. Одна з членів журі Ольга розповідає, вподобала для себе саме комедійну програму. Також членкиня дала кілька корисних порад для наступних кіноучасників фестивалю. Я ніколи не здавала свою роботу на міжнародний конкурс, але мені здається, що треба думати, що журі також люди, а комісія також має свою думку і нічого не боятися. За правилами кінофестивалю знімати предпокази заборонено, та нам вдалося потрапити на презентацію одного з фільмів «Фемрайот. Кінострічка отрута» режисера Лув Дубюк Бабіне. Документальний фільм, який показує незалежність жінки на ім'я Посьон. Фільм дивує своєю сміливістю, але не залишає байдужим нікого. Своїми враженнями від кінопрограми з нами поділилися глядачі. Це був арт для мене, що я побачив. Багато... Одним словом, арт. Порядок, дуже цікаво, хороша програма. Головною метою Київського міжнародного фестивалю короткометражних фільмів є популяризація українського короткого метру. Саме піднімати дуже важливі теми і певним чином впливати, напевно, на зміни в суспільстві, тому що, власне, формуючи свою програму свого фестивалю, ми запрошуємо людей, які є, по суті, нашими однодумцями. І таким чином ми формуємо в певній мірі, напевно, якусь ком'юніті. Сеанси влаштовували переважно ввечері, аби глядачі будь-якого віку могли відвідати покази. КСФФ – це фестиваль, який наповнює тематичні програми неординарністю, відкриває потенціал режисерів та розуміє естетику кожного митця. Наталія Ченталян, Ірина Гойнік. Правда тут лайв.